той бік барикади. Спецпризначенці, які протистоять маніфестантам Майдану, це так само громадяни нашої країни. Про що вони думають? Які їхні життєві професійні цінності і постулати? В чому їх переконують командири? Звідки беруться подекуди неконтрольовані напади, агресії та люті у людей в погонах? Дарині Чиж вдалося дізнатися це, поспілкувавшись із пораненими бійцями спецназу «Беркут», які лікуються в міліцейському шпиталі, куди не всіх пускають. Вони дійсно отримують 500 баксів в день за стояння і 1000 за снайперську роботу проти своїх людей. Вони дійсно отримують 3000 за відловленого революціонера. Невже і справді держава стимулює спецпризначенців гонорарами з держбюджету, тобто з кишень платників податків?